Переїхав на пішохідному переході. В Івано-Франківську водій на швидкості збив жінку. Від отриманих травм вона померла на місці пригоди. Загибла 55-річна мешканка Рогатинської громади. Жінка, кажуть правоохоронці, переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході. 7 березня 21:35 надійшло повідомлення на службу 102 про дорожньо-транспортну пригоду в Івано-Франківську. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що 25-річний водій автомобіля Honda Civic, рухаючись вулицею Надрічна, проявив неуважність, не врахував дорожню обстановку та правою передньою частиною транспортного засобу вчинив наїзд на жінку. Після наїзду, кажуть правоохоронці, чоловік не покинув місце ДТП. Водій зупинив автомобіль за кількасот метрів від скоєної аварії. Поліцейські перевірили мешканця громади на стан алкогольного сп'яніння. Встановлено, що за кермом чоловік перебував тверезий. Автомобіль доставлено на майданчик тимчасового тримання. А водія затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України». Поліція Прикарпаття закликає водіїв – будьте уважним за кермом та стежте за дорожньою обстановкою і дотримуйтесь правил дорожнього руху. Разом з цим правоохоронці нагадують, пішоходи також є учасниками дорожнього руху. У темну пору доби їм необхідно бути особливо обережними і використовувати світловідбиваючі елементи. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.